Самобутня автентика, продовження та розвиток традицій, проблеми та їх вирішення, співіснування із представниками інших національностей на території України та особливості життя по той бік кордону. Увесь спектр життя румунської спільноти у програмах «Румунське слово» та «Румунський телекур'єр». Під час цих передач життя в румунських селах завмирає. Для них та про них вони створюються, маючи високий духовний зміст задля збереження етносу цього малого, але мужнього народу, який не піддався ризикові зникнення і продовжує виконувати своєрідну партитуру в багатоголосому етнічному оркестрі Центру Європи у якості не останньої скрипки. Прислухайтеся і переконайтеся. Дивіться програми румунською мовою на телеканалі «Тиса-1».